Так от, зараз у нас, він неправильно сказав брат його, що вся Білорусь політв'язні. Всі 9,5 мільйонів, скільки нас залишилося. Перед Лукашенком було 10,5. Ми вже стратили мільйон. І тепер вони вибивають самих лепших людей. Ми тут знаходимося за межою в різних країнах. І перше, що ми повинні, це повинні пам'ятати тих людей, які змагалися, які загинули за нас усіх. Це перше. Друге, ми повинні дбати про свою культуру, ідентичність, про свою солідарність. Бо ми повинні повернутися на батьківщину. Ми повинні її врятувати. Більше нема кому. Ви бачите, як відноситься світ до нас. І та сама Європа. Ви бачите це все. Тому надія тільки на нас самих. І ми повинні це усвідомляти. Бо коли люди, які виїхали, сотні тисяч виїхали, почнуть устраюватися за межою, тільки своє життя, то не буде кому боронити Білорусь. Тому, послухайте, ми всі живемо у Польщі, нас тут 300 тисяч. Це важливий момент, наша мова, наша культура, наше единство. І треба пам'ятати ще, ніякі санкції, ніякі симпозіуми, ніякі там демонстрації, вони нас не врятують. Врятує нас збройний розвал. Бо всіми силами допомагати українцям полку Калиновського. Не санкції переможуть руського мордора, а збройна боротьба. Ось це треба пам'ятати. Я думаю, коли б Вітольд жив би і був би тут разом з нами стояв, він би мене підтримав. Треба змагатися, тому що на нас пішла орда. Не тому, як нас пострашать, а як нас знищить, як нас забити усіх. Вони здольні забити усю націю. Вони почали за знищення лепших і методично це протягують. Так от, не санкції переможуть, а переможе боротьба. Всіми силами треба допомагати нашим воєнам, нашим полку Калиновського, допомагати українцям і впливати на міжнародні організації, там, де є можливість впливати і на європейську думку, там, де є така можливість, а у нас є організації, які можуть на це впливати, і не займаються зовсім не тим, на жаль. Так от, тільки збройна боротьба, тільки боротьба і перемога України, перемога Білорусі вирятує нашу націю. Я це кажу з повною впевненістю, щоб мене підтримав би цей чоловік, який вам дорогий. Ви його видали, тут усі його сябри. Ось, але коли я навіть його не видав, то я відчуваю його дух. За таких людей треба пам'ятати, на них рівнятися і зробити так, щоб не дати можливість ворогу знищати наших лепших людей. Ні там, ні тут. Там залишилося шмат добрих людей в Білорусі, які думають, що ніяк їх це проб'є. Повірте, многим людям я казав, з'їжджайте, приїжджайте, не повірили, сидять. Сидить Можейко за 9 років, нічого не зробив, просто тому, що добрий білорус. Не за порушення будуть забивати, а тільки за те, що добрий білорус, едукований, що культурний, що може працювати для нації. За це придумують нещо. Так от лепших людей нам треба врятувати, щоб вони не трапили в таку ситуацію, як трапив Вітольд Шорок. Це тяжко зрозуміти ще людям, тому що люди не привикли до того, що їх знищають тільки тому, що вони білоруси. Такого не було у 30-ті роки. У 30-ті роки знищили нас 1,5 мільйона. Мільйони знищали,
але под выглядом врагов народа, под выглядом там селяне, кулаки, там все придумали. А тут яны открыто пошли зничкать за то, что ты белорус. Усё, что белорусское, является шкодным, ворожим. Наш стяг, наш герб, наша мова белорусская, нават Дуніна Марцінкевич, наши пісьменнікі, усё объявляется тое, что ёсць экстремистское, трэба вынішчаць. Яны ўпершыню открыто знялі маску з сябе. При коммунизме эту маску не здымали. Тоді змагаліся то з троцкістами, то з некими там левоуклонистами, а тут им пошли открыто. Так какие питання можуть бути? Які питання? Вони відкрито хочуть нас знищити, вони нас знішають. Ми розуміємо, що це війна. І воювати можна усюди. Але в першу чергу це заховати себе, свій гонор, свою мову білоруську, свою культуру, свої веди, своє гуртування і розуміти так, що ми є народ. Народ живе поколеннями, а бандити, вони живуть тільки своїм життям. І він не вічний, вот этой вот халуї, які з вусами. І він так само його скоро не буде. І мордора російського скоро не буде, а народ застанеться. Вот это ви повинні пам'ятати. І у гэтым ёсць крыніца нашого оптимізму. Я гляджу абсолютно оптимістично. Ми шмат што страцілі, шмат яшчэ страцім, але будучыня перамога будзе за нами. Так складываецца наш лёс, так складываецца наша гісторыя. Так што жыве Беларусь і будзе жыць, і такія людзі, як Вітольд, яны будуць вечна на сцягах нашай гісторыі і нашого змагання, як Кастусь Каліновскі, як Дуня Марцінкевич і наша вялікія людзі. Жыве Беларусь і будзе жыць.